Тепло крилатої душі. Таку символічну назву отримав реабілітаційний центр у селі Ценява, відкриття якого зініціювала мати героя України Степана Тарабалки, пані Наталія. Тут військові та їх сім'ї зможуть отримати психологічну допомогу та проходити процес відновлення після травм. Багато тепер тут втратив і будівлю, і сім'ю, і родини. Будемо старатися, знаєте, може такий маленький експеримент, але старатися максимально створити домашню обстановку, домашній затишок. Хочеться, знаєте, більше ділитися, знаєте, тою радістю, хоч маєш свій біль, але хочеться якось допомогти, підтримати один одного. Складність облаштування такого закладу важко переоцінити, каже Володимир Веркалець. Однак у Міністерстві у справах ветеранів рішуче налаштовані завершити облаштування центру вже до перемоги України. Як показує практика з 2014 року, наші військовослужбовці, які поверталися з війни, обов'язково потребували допомоги. Є час для того, щоб довести до ладу, допомогти цій мамі, довести до ладу цей реабілітаційний центр, і щоб вже коли наші воїни повернуться з перемогою сюди на Прикарпаття, ми будемо приймати їх. З метою вивчення потреб центру на церемонію відкриття завітала і Світлана Онищук. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації пообіцяла підтримати ініціативу та залучити до неї якомога більше інвесторів. Ми повинні об'єднатися всі, і влада, як державна, так місцева, народні депутати, депутатський корпус обласної ради, і завжди підтримувати такі ініціативи. Я говорила з пані Наталією, до нас приїжджає дуже багато представників міжнародних фондів. І я постійно, першочергово, ставлю питання також про реабілітацію. І вони також будуть долучатися до цієї справи, щоб вже наступний раз приїхали, тут було комфортніше і ще краще, як зараз. Наразі тепло крилатої душі працює лише у режимі відвідування. Втім, згодом потребуючі зможуть проходити процес відновлення стаціонарно. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук. Новини. Телерадіокомпанія «Рай».